Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні в місті Ромни будемо запускати аміачний агрегат. Значить, такий у нас культиватор, система Raven з двома банами. Такі ось новенькі бочки. Клієнт собі замовив. Розривна муфта і швидкоз'ємна муфта з краном, яка підкріпиться до бочки. Консоль у нас Raven 450. Два клапани, розходомір. Зараз чекаємо, поки заправляться, і будемо їхати у поле запускати. Значить, приїхав вже мікровоз, і ми приїхали на поле. Значить, наповнюємо бочку аміаком. Вже наповнили 30%. Так, у нас виведен газовий шланг. Будемо чекати, поки ми наповнюємо бочку. Колега пішов до трактора обучати наших трактористів по консолі. Чекаємо наповнення і будемо запускати. Значить, отак виглядає підцеплений агрегат. Таким чином. Тут. До речі, робочі органи також наші.